Враховуючи на те, що фактично цей порядок себе виправдав з точки зору практичного застосування, і він отримав позитивну рекомендацію Організації Об'єднаних Націй, ми прийняли рішення, будемо ініціювати перед українським парламентом введення пільги щодо сплати судового збору. Хочу нагадати, що в минулому році свідоцтва про смерть. І відповідні позови, які подавали, відповідні заяви, які подавалися громадянами, були звільнені від сплати від будь-яких судових зборів і будь-яких платежів. Залишилась зараз невелика категорія по тим рішенням, які стосуються факту народження. Міністерство юстиції вважає, що дана категорія справ, які розглядаються судами, вона є. Соціально чутливою, і тому є всі підстави для того, щоб український парламент так само вів пільгу для цих громадян і звільнив їх від сплати судового збору. Ми будемо продовжувати запроваджувати такі ініціативи, і щодо інших актів цивільного стану, ми зараз відпрацьовуємо механізм спрощеного отримання можливості реєстрації шлюбу нашим особам, які проживають тимчасово тимчасово окупованих територіях. Ви знаєте, що в Сімейному кодексі є певні строки, там 30 днів з моменту подачі заяви на реєстрацію шлюбу. Ми маємо ідею ініціативи, щоб для тих осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях, забезпечити реєстрацію шлюбу невідкладно по їхній заяві. Якщо вони подають таку заяву до будь-якого раксу по всій території України, щоб вони мали можливість реєструвати шлюб швидше. І без будь-яких бюрократичних процедур, які передбачені зараз чинним сімейним законодавством за ці три місяці фактично у всіх регіонах України, всіх без виключення регіонах України, наші громадяни там, тимчасово переміщені особи або ті люди, які виїжджають з тимчасово окупованих територій, отримали таку можливість і скористалися цією можливістю по отриманню свідоцтва про народження і смерть. Всі без виключення українські регіони, українські суди. По всій території України українські органи юстиції РАКС е, видали відповідні документи, і загальна кількість цих документів протягом останніх е, двох місяців, тому що ми останню інформацію вам давали е, за результатами роботи першого місяця, збільшилася в чотири рази. Тобто, на сьогоднішній день е, майже шість тисяч відповідних документів було видано за останні три місяці. За перший місяць роботи цього закону було видано трохи, більше, трохи більше, більше тисячі документів. Відповідними лідерами в видачі цих документів є логічно ті області, які є прилеглими до тимчасово окупованих територій. Це Донецька, Луганська область, ті, ті райони, які є контрольовані українською владою, це Херсонська область, Запорізька область і місто Київ. Міфи, які розповсюджуються російською пропагандою. Що е, ті люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях, е, вони відносяться погано до української держави, до української влади, абсолютно не відповідають дійсності. Другий е, результат, який ми маємо на сьогоднішній день, це те, що міжнародна спільнота, в першу чергу, це ті організації, які здійснюють моніторинг щодо порушення прав людини на Окупованих територіях дали позитивний висновок щодо нашого механізму видачі відповідних юридичних документів.